Ассоциация ходьбы всегда. Правильно? Я хочу вам показати, хочу, чи хотів би, не хочу, не хотів би, а покажу останнє своє інтерв'ю, яке мені дуже подобається, останнє. Добре? Воно, мені подобається, тому я вам його покажу. Так, зараз. А потім ми приступимо до нашого спілкування. Якось так найбільше відображає те, що я хотів сказати. Доброго дня, це телеканал «Соціальна країна», у студії Костянтин Крупський. Хвилин 20-25 будемо сидіти.